«Мамо, я в біді!» Голос в трубці, який просить про допомогу, схвильовані родичі сприймають за рідний. Неспокій і хвилювання за близьких людей – ось на що розраховують злочинці, які планують здійснити шахрайство. Аферисти телефонують зазвичай на стаціонарний номер телефону та частіше людям похилого віку. Адже такою категорією людей аферистам найлегше вдається маніпулювати. Найголовніше, що аферисти говорять – не класти слухавку, тим самим не даючи змоги зателефонувати рідним і перевірити, чи дійсна інформація, яку вони повідомляють. Велика рекомендація, коли вам телефонують або пишуть повідомлення про те, що хтось із ваших близьких потрапив в халепу і вимагають від вас грошових коштів для вирішення того чи іншого питання, ні в якому разі цього робити не потрібно. Зазвичай, в більшості випадків, це шахраї, які намагаються таким чином заволіти вашими грошовими коштами. У випадку, якщо ви стали жертвою шахрайства, вам необхідно повідомити про це поліцію. Ви можете звернутися за спеціальною лінією 102, можете звернутися до найближчого відділення поліції і можете залишити своє звернення на офіційному сайті кіберполіції.